Національний парк Кінбурнська коса є скарбом всієї Миколаївщини та рекреаційною зоною, сказав губернатор Олексій Савченко. Голова Миколаївської облдержадміністрації зібрав на нараду своїх заступників, представників лісового господарства, директора цього національного парку та Євгена Лютера, представника Кінбурнкемп. У останнього, за його словами, невідомі, де монтували тимчасову будівлю, де мали б відпочивати люди. Хто це зробив, хто вкрав матеріали та хто запустив на територію заповідника важку техніку, не змогли відповісти ні директор парку, ні представник лісового господарства. На думку губернатора, Євген Лютер є постраждалою стороною. За словами Олексія Савченка, можна було вести мову про те, що тимчасова будівля зведена не в тому місці, де було погоджено. Однак такі перемови були доречні лише до того моменту, поки споруду не демонтували. Ми хочемо сьогодні, щоб ми отримали відповідь, стосовно кого він буде подавати позов до суду. До парку, керівництва парку. А сьогодні я бачу, що керівництво парку взагалі не знає, що будується, і взагалі не знає, що зноситься в парку. Але знає, що є рекреаційна зона. Ну, це з ваших слів кажу, в мене нема до вас нічого особистого. Губернатор дав доручення відновити роботу Кінбурнкемпа у національному парку до кінця червня. Олексій Савченко назвав керівників непереможною мафією та кримінальними авторитетами, бо замість допомоги Кінбурнкемпу останні займалися перешкоджанням. Соромно мені за вас. Зробіть висновки, або я вас всіх повижену. Зрозуміли? Ганна Званицька, Руслан Чернялис, MSN Digest.